После пропущенного мяча немножко подсобрались, попытались выровнять, скажем так, паритет. Забили два надзвичайно важливих мячі сьогодні. Перший і третій. Після третього якось повірилося, що ви зможете навіть і може перемогти? Так, після третього забитого мяча повірили в свої сили, але, мабуть, немножко не хватило, як говориться. Немножко не хватило. Буває таке в футболі. Ну, ви відчуваєте себе емоційно виснаженими після цього поєдинку, тому що багато було різних моментів, чи ні? На самом деле, да, нет, ну, небольшое поднесение есть, ну, и немножко расстройство же, конечно, ничья. Но, я же еще раз повторюсь, команда Пип непростой соперник, и огромное им спасибо, ребята тоже старались, и у них было куча моментов, не забили, в том числе и наши ошибки. Ну, нужно пересматривать игру, работать над ошибками, тогда будем забивать.